Вісьмох українських військових захопили в полон підконтрольні Росії бойовики. Сталося це біля Новотроїцького. Як повідомили в командуванні об'єднаних сил, наші військовики пересувались на вантажному автомобілі в районі населеного пункту і помилково відхилились від визначеного маршруту. Це й стало роковою помилкою бійців, адже тим самим вони потрапили на тимчасово окуповану територію, де на них вже чекали збройні формування Російської Федерації. За цим фактом розпочато кримінальне провадження. Yeah.